Громада під охороною в Кропивницькому на мікрорайоні Новому відкрили поліцейську станцію. Побудували її в рамках національного проєкту «Поліцейський офіцер громади». Його завдання – підготувати дільничного полісмена сучасного зразка, який житиме і працюватиме на території своєї ОТГ. Скільки поліцейських пильнуватимуть за правопорядком та які обов'язки мають, дізнавався Володимир Іванченко. 9 ранку. Познайомитися з новими офіцерами громади до поліцейської станції прийшли кілька десятків новинців. Говорять, на полісменів покладають великі надії. Адже ніхто останнім часом на мікрорайоні не може дати ради хуліганству. Навіть звичайна прогулянка в темну пору доби викликає в людей страх. Там і коляться, там і п'ють. Страшно, навіть мені страшно, бо я на тім тижні підійшла до однієї пари, сидять дві пари молоді, а дітки їхні біля пам'ятника і кажуть, іди, баба, звідси, бо зараз пошлем тебе далі та ще й на три букви. Я думаю, селище наше з їхньою допомогою буде процвітати, і ми не будемо боятися ходити вулицями і ввечері, і днем, і взагалі. Відтепер стежитиме за правопорядком на мікрорайоні двоє офіцерів. Андрій народився та виріс у династії поліцейських. На службу до правоохоронних органів пішов по стопам батька. Має за плечима 13 років роботи в поліції. На посаду офіцера громади погодився, бо хоче, щоб місцеві мешканці почували себе захищеними. Є відчуття того, що ми рухаємося в правильному руслі з чистим серцем, для того, щоб виправдати надії громадян, прийшли працювати на дану територію. Нових офіцерів громади відібрали з-поміж десятків інших кандидатур. Спочатку поліцейські склали іспит на знання законодавства. Далі пройшли перевірку на поліграфі та співбесіду з керівництвом Нацполіції. Після того впродовж 2,5 місяців здобували додаткові знання в Харківській академії внутрішніх справ. Сама присутність поліцейських, вона дає змогу, дає усвідомлення громадянам щодо наявності такого своєрідного відчуття порядку. І безпосереднє знаходження на території, воно вже за замовчуванням знімає частину правопорушень, які можуть виникати. Управління національної поліції забезпечило офіцерів формою та зброєю. Крім того, виплачуватиме їм зарплатню. Щомісяця полісмени отримуватимуть близько 15 тисяч гривень. Міська влада у свою чергу придбала правоохоронцям службове авто, а ще облаштувала їхні робочі місця. На все це з бюджету міста витратили майже 1 мільйон гривень. Я бажаю офіцерам, поліцейським офіцерам громади, щоб інтереси людини, захист і майна людини, і захист безпосередньо кожного громадянина, його безпека для вас були в пріоритеті. В обов'язки поліцейських входитиме патрулювання території, фіксація правопорушень та затримання зловмисників. А ще профілактика злочинів. Звернутися по допомогу до полісменів місцеві жителі зможуть напряму. Щокварталу офіцери звітуватимуть перед громадою про розкриті злочини. Це профілактика злочинності насамперед. Тобто люди зможуть звернутися сюди за допомогою будь-який час. Відсьогодні офіцери заступили на службу. Працюватимуть у цілодобовому режимі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».